Юрій, скажіть, от ви кажете, населення допомагає, рада зустріла, відгукнулися все-таки на ваші розкопки, допомагають. А як місцева влада? Ну що, місцева влада 12 перших днів ігнорувала нас повністю, ніби нас тут немає, ні представників, ні того, бо ж ми звернулися, ми не кликали. Я хочу сказати, що ми знаходимося на тим верх, щоб хтось копне ломиком. Бачите, тут капсула, о, бачите капсула, о. Хтось тут копне, значить чудово ударить, віддачу відповідний взрив, і від 12 може піднятися це вся ця площадка, розумієте? Це дуже небезпечно. І на цій території знаходився дитячий садочок. Ну тут те, що тут купа трупів. Тут буквально сантиметри 15-18 від поверхні. Достатньо, щоб діти там лопатами погратися і знайти ці патрони, і вже ми... Йдуть і йдуть на розкопки люди. Приходять мешканці Явлінова та навколишніх сіл, приїжджають з Коломиї, Косова, Івано-Франківська, інших міст. І приводять сюди людей не просто інтерес до подій. Приходять, щоб допомогти у розкопках, у пошуковій роботі. І просто неймовірно, через десятки років знаходяться мордованих родичів, упізнавши їх особисті речі. Тих подій, які зараз відбуваються в Явлінові з приводу цих розкопок, як ви оцінюєте? Я не годен того сказати, тому що знаю, що забрано людей, знаю, що тут їх замучено. Ні, з приводу сьогоднішніх подій. От зараз люди вже покинули страх, не бояться, от приходять і говорять, і от ведуться ці розкопки. Що ви можете сказати з приводу? Що я можу сказати? Для мене то є страшний жах. То є великий біль серця. Тому що прийшли на Україну, коли їх тут катували людей, ми не йшли на ту землю. Ми свою землю рідну Україну обороняли, свій край. І на свій народ наступали, а не такого. Будь ласка, ось перед вами два скелети. Один скелет молодої дівчини і юнака. Такі познаки, як Богдан, Мілітобалі, і вартні проти бути глядами. Ми визначено определили, що це є дівчина скелеча. Вони і прозабут впізнав, що це його рідна сестра, тобто мала тетка. Як бачите, їх тут цим юнаком. Вони... Thank you.
одночасно три трагедії. Прийшла цими днями у домівку Марії Дмитрівни Мохнарчук з Космача, яка 37 років. Ти вже діла тут?
Так близько не ставте за голову. Один, два, один, два. Шановні, трошечки назад, зараз сітка. Слава Ісусу Христу! Великий слава Богу! Народини, замучені, страждені, дорогі краяни, земляки, пані та панове, гості і всі люди добрі, звертаюсь до вас як голова Яблунівського осередку Народного руху, депутат селищної ради, депутат Коломийської ради, житель цього селища, події, у якому сколихнули цілий світ після Дем'янових лазів. Дозвольте траурний мітинг, присвячений захороненню жертв комуністичного терору, вважати відкритим. А зараз шануємо пам'ять всіх закатованих, приспустимо прапори і скажемо один раз «Отче наш». З цієї сторони станьте, бо не розумію цього. Отче наш, і лізі на небесі, та святиться ім'я Твоє, та буде царство Твоє, і буде воля Твоя, як на небі, на землі, на наш душний даєш нам днес, і остави нам другим наші, як і землі оставляємо долгникам нашим. Мороз не спішені, мої здави нас від правого. Амінь. Богородице, Діво, радійся, Богородице, Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жінах, і благословен плод чрева твоєго, яко родила єси Христа, спас і збавити душам нашим. Пам'ять, вона вічна, відкритим судом. Ніхто тепер не переконає нас у тому, що КПРФ є розумом, честю, совістю нашої епохи. Більше ніде ви не побачите цих ганебних лозунгів «Слава КПРФ», бо вони викликають огиду і зойк душі, зраненої і обдуреної. Тому наші розкопки прискорили вихід з цієї жахливої, зажерливої організації багатьох людей, одурманених привидом комунізму. Хоча й старається «Прикарпатська правда», «Путильська газета» Чернівецької області перекрутити правду про яблунівські розкопки. Та сьогодні їх правді ніхто не вірить, бо свідків ще дуже багато, а вони не хочуть мовчати більше. Сьогодні ви почуєте розповіді кількох з них, які залишились живими після катувань у Яблунівському КДБ. Щирі співчуття висловлюємо сім'ям закатованих, які впізнали родичів. Щире спасибі членам Коломийського меморіалу, нашим безстрашним героям Ярославу Малковичу, Богданові Юрищукові, Мирославу Кушнірчуку, Юрію Тимошенку, Роману, Євгену, Богдану Іванчукам, Анні Вінтоня, Марії Іваню і всім людям Яблунівським, Березівським, Козівським, Ковалівським, навколишніх сіл, які брали участь у розкопках, які допомагали нам і вдень, і вночі. Дякуємо і місцевій владі, яка підключилася до нас. Не мушу ніяк забути. Просто.
Ярослав хоронять свою неньку. Малими діточками залишились вони без матері, яку вбили бандити з КДБ у Яблунові. Діти впізнали її по зубах і стальці від чобота. Їх сльози, молитви дійшли до Бога. Не плачте, рідні, не плач, Україно. Єднаємося, щоб відомстити за кров, за руїни, за катування, за матір, за дитину. Ми вистоїмо і переможемо. Україна буде вільною. Слава Україні! Вічна пам'ять борцям за її волю. Слово має голова Коломийського меморіалу, пан Богдан Бюрощук. Славні сини і дочки України, вельмишановні краяни, нові гості, слава Ісусу Христу! Нині нас сюди, на це святе місце, скроплене кров'ю наших батьків, матерів, сестер, братів, привела віра в торжество правди і добра. Віра в утвердження справедливості щодо українського народу, який спокін віків боровся за свою вільну незалежну Україну. Немає в світі більше, напевне, такого народу, як наш український, який би зазнав скільки горя, поневірянь за всю свою багатовікову історію. Це нашого життя. І це прагнення є природне прагнення. Любий народ, кожен народ в світі прагне свої, прагне до таких умов, і за яких міг би він розвиватись. І все це проходить через створення державної організації. Опираючись на такі ідеї, український народ теж прагнув до своєї незалежності. Починаючи з 9-го і кінчаючи 13-м століттям, у нас в нашій історії існувала перша державність Київська Русь. Пішли в ліси Краївки, щоб здобути незалежну державу. Бачачи свавілля, беззаконня, справжній геноцид проти українського народу, який був здійснений в 1939-41 роках, народ став до збройної боротьби. Адже геноцид 1939-41 років нашої української спільноти розуміли, що здобути свою державність треба було в той час ставати до збройної боротьби, ставати на військову плю. Це була нелегка боротьба, кровопролитна. Були нерівні сили, переважаючи сили більшовицьких окупантів, брали верх. Але справді це ніжні України не корили. Вони віддавали все найдорожче життя за того, щоб в нас існувала українська держава. Відпали на рівні бою за Залишивши перші сили бою, залишили після себе світло пам'ять. Героїчний приклад для майбутніх поколінь про те, що добитися волі, жадної для України, треба також не шкодувати свого життя. Відгриміли в селах, в лісах бої. Хати українського народу винесені національні герої. І нам всім варто пам'ятати, що Петерівщина – це бандитизм, що ніякого не було національно визнаного руху. Але, мої дорогі, люб'язні опоненти, що ж не могло бути, яким це може бути бандити, якщо влада української повстанської армії воювала біля 300 тисяч людей з території Західної України, яка була епіцентром народного руху. Адже на той час населення Західної України складало біля 6 мільйонів. Комуністичні ідеологи хотілося б ще звернутися до такого документу, як політичні
нами знищені. Причому проводилися з ними нелюдські знущання. Всі ці факти свідчать про те, що наша, що імперська політика більшовизму, яка прикриваючись, виявляла людське обличчя, не шкодуючи український народ, всі, хто їм був невгодний, що панувала рабська покоря України, слава Україні! Слово має депутат Верховної Ради СССР, голова агрофірми «Прут» пан Василь Скатюк. Дуже сумна подія. Зібрала до Яблунова багато доволічних людей. Сталінський терор, який пережили люди нашого краю, сьогодні один показалось одне, ще одне із багатих кровавих клятин, які закопані на землі нашої Івано-Франківщини. Сьогодні герої, які загинули, яких ми будемо сьогодні перезахоронувати, герої, які боролися за вільну Україну, продовжують боротися. І це вони нас сюди зібрали. Вони якби воскресли ще раз. І воскресли для того, щоб воскресити тих, хто тілом ще живий, але вмер душею. Щоб розбудити тих, сторінку нашої історії. Скажіть, мій люди добрі, який народ в своїй історії знав стільки поневірянь, стільки тортур, стільки мук, як наш український народ, починаючи від половців і кінчаючи москалями. Ми знали багато в історії. Ми знали про те, що спалювали Джордано Бруно. Ми знали про те, що в Хатині спалювали людей, але поряд були ще страшніші злочини, які зроблені нашими, з дозволу сказати, визволителями, з дозволу сказати, тим, які заправдалися тим нашим визволителям. Від нас старанно приховувалася історія справжня. Ми до сьогоднішнього дня не знали про те, які злочини творилися в 20-х роках, які злочини творилися в 40-х роках, 30-х роках і в 50-х роках. Меморіал Коломийський знав, що ще минулого року про те, що на щедрій Яблунівській землі є масові поховання людей. Ми про це говорили і на тогорічному мітингу, хто був тут, пам'ятає. І лише трошки більше місяця тому назад ми на свій страх і риск почали розкопки. Перша криниця і перші кісточки в перемішку з мінами і набоями від рушниць. Боже, яка наруга над людьми! Чи може найбільший варвар дозволити собі засипати живільну водицю людьми? А далі більше і більше кістки, черепи, переламані кістки з гаками в ребрах, сяками в очах і хребтах. І скільки тих жертв? Де той злочинець? Можна було б називати зараз багато прізвищ. Просто я боюся образити тих людей, яких просто ми не маємо у списку. Я їх назвати не буду. Але то зараз же запрошую вас, хто тут є. Сьогодні, будь ласка, подавайте свідчення, хто які має про тих людей, які загинули тут або в інших місцях. Нелегко було нам. По часу ми постаріли на місяць, а по пам'яті постаріли ми на 40 років. І коли подивитись на тих, що лежать тут, хто вони? Це наші брати. Наші сестри, наші матері, наші батьки, наші дідусі, наші бабусі. І знаєте, було важко слухати, коли дехто підходив, скептично посміхався і казав, що це є жертви бандерівців, що нібито бандерівці вбивали їх,
і приносили сюди під стіни оцього НКВСу. Їх мало, але вони є, і їх треба закривати. Нам важко було слухати і те, що меморіалівці нібито зашибають по два куски за день, не знаючи про те, що ми тут відпустку свою проводили і добиралися автобусом за свої кровно зароблені гроші, кожен на своїй роботі. Хай кажуть, хай скрегочуть зубами ті, для кого немає святого, для кого кавалок кістки з рук москаля міліший за свій народ. Так, нам заважає начальство, скільки було їх на нашому нелегкому житті. Вони скрегочуть зубами, проходячи мимо всіх полеглих героїв, мимо нас. Їх позбавили можливості робити доноси на нас. А що їм було останньою зброєю? Тому єдиний вихід – викривати їх. Немає місця на нашій Україні. Хай від нині розвертися, підивитися на смерть і поглини їх лета. Я до вас звертаюся, яничари. Слухайте, Україна йде. Геть з того проклятого яничарство. Чуєте? Геть на Могорі свіж йде. Наприкінчення прошу від цього номеряту винести подяку всім, хто подавав посильну допомогу у проведенні розробок. Це Босів, Люча, Стопчатів, Дяблонів, Львів, Одеса, Кірсон, Ковалівка, Березові і багато-багато інших. Перелік людей також зайняли дуже багато часу, і я боюся також поразити тих, хто прийшов і допомагав собі. Але важливо те, що ви замітили самі, шановні, що кожен один працівник прийшов і півгодини побув з лопатою на місці розповів газеті. Що він сумнівається, хто це тут лежить? Лежать наші герої. Та це не нове. Цим вони не раз показали своє лице. Ми, що сюди прийшли, твердо знаємо. Так, ті люди, що лежать перед нами, коли б вони не могли ще раз встати, вони не встали б на одну стежку з Корчинськими. Вони були б у різні сторони моряка. І не сумніваю, що ці герої повторили свій шлях. Ми сьогодні клянемось перед вашою пам'яттю, шановні герої, від спокійно, вічно юні герої. Вашу справу ми продовжимо. Слово має. Дорогі земляки, дорогі брати і сестри. Я знаю сам сьогодні день. Беславка знає сам. У неї не тільки тут. Ви перші. Слава Ісусу Христу! Шановна громада, шановні брати, сестри, шановні виборці, великі гори зібрало нас сьогодні. Але сьогодні тут мала би зібратися вся наша Гуцульщина. 3 дні перед цим мали би трибітати наші 3 діти. На жаль, ми ще не можемо всі зібратися тут. Я вже сказав, сьогодні великі гори. У Святому Писанні записано, що прийде час, і розкриються могили, і настане страшний суд. Сьогодні в нас не тільки перезахоронення. Сьогодні ми з вами прийшли на суд. Ми з вами будемо судити тоталітарну комуністичну систему, яка довела нас до повного соціального, економічного і духовного зубожіння. Український народ – це великий народ, це мужній, сильний народ. Наші вороги прекрасно це розуміли. Вони розуміли, що не в змозі подолати цей могутній народ. І тому використовували проти українського народу той самий український народ. Яничарство – це наша загальна біда.
згадаємо козаччину, коли татари, курки забирали наших молодих хлопців і перетворювали їх в яничарів. Яничари були набагато жорстокішими від своїх вчителів. Вони катували, нищили наш народ, гвалтували своїх сестер і своїх матерів. Згадаймо Мазепу. Замість того, щоб допомагати йому здобути вільну Україну, частина української старшини перейшла на бік Петра І. Згадаймо по революційні роки громадянську війну. Замість того, аби стати під знамена Симона Петлюри, знайшлися такі революціонери, як Юрко Коцюбинський, Примаков, які стали на протилежний бік, і знову ж лилася кров українського народу. Згадаймо 40-50-ті роки. Наш український народ, особливо на Західній Україні, піднявся на боротьбу з тою ж таки тоталітарною комуністичною системою. Більше 300 тисяч кращих синів і дочок влилися в ряди української повстанської армії, в ряди організації українських націоналістів. Але знову ж таки тут знайшлися яничари. Дехто пам'ятає, що таке ястребки, які злочини скоїли ці люди, які вривалися вночі в оселі, вбивали людей, гвалтували жінок, дівчат. Яничарство – це наша загальна біда. На жаль, і досі ми не позбулися цієї біди. Я вже сказав, що дуже шкода, що сьогодні тут не зібралася вся наша славна гуцульщина. Я знаю, що тут присутні також і працівники КГБ цієї організації правонаступниці злочинної НКВС, будинок якої ви бачите тут перед собою. Так ось, я хочу звернутися до цих працівників, агентів КГБ, які зараз знаходяться між людьми. Не тут треба вам, шановні, стояти, а треба було прийти сюди раніше, взяти в руки лопати і відкопувати з жертви, бо змивати гріхи отої злочинної організації НКВС. Треба було б і нашій прокуратурі, слідчим органам, нашій місцевій районній владі проявити все ж таки ініціативу і не чекати, коли до них прийде меморіал і попросить відкрити кримінальну справу. А першим проявити цю ініціативу, на жаль, такого поки що немає. Ми інколи запитуємо себе, а хто ж все-таки винен в цих незліченних жертвах українського народу? Мабуть, і ми з вами винні в цьому нашим мовчанням, нашим рабським поклонінням. Мабуть, ми повинні заглянути глибше собі в душу. Да.
але я... Господи Ісус Христос, Бог наш, що святим своїм ученикам і апостолам дав божественні заповіді в'язати і розрішати гріхи падших, а від них також і ми прийняли, повинні те саме творити. Нехай простить вам, духовні наші чада, брати і сестри наші, якщо ви щось учинили у нинішньому віці, вільно чи невільне, нині завжди і на віки віки. Господня земля і повнота її, вселенна і всі, що живуть на ній, печатається гріб цей до другого приходу Христового, ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині, завжди, на віки віків. Амінь. Земле, зинувши, прийми о тебе созданної рукою Божої тіла, знову возвращаючися до тебе рощий, єже по образу бись создатель прият, а ти же прийми сіє якось своє. Печатається гріб цей до другого приходу Христового, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Грався до того, що Шерка Христова, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Це мікрофон. І Сина, і Святого Духа. Ну,
Покой подаш Господь, присипаєм рабом твоїм, братям і сестрам нашим, замовчені нелюдськими способами за свій нарід, за свою любов до своєї церкви і віри, і народу сотворим, Господи, вічною і благою пам'ять.